Загадкова хвороба, що досі вважалася локальною проблемою Африки, розповзається Європою і наближається до України. Впродовж останніх тижнів з кількох сусідніх країн надійшла тривожна інформація про людей із симптомами лихоманки Ебола. Саме тому Держсанепідемслужба Хмельниччини провела практичні заняття серед працівників по локалізації та недопущенню розповсюдження хвороби, що викликана вірусом Ебола. Станом на 1 листопада ми вже маємо 13,5 тисяч захворівших. Хвороба віднесена до найвищої групи небезпеки. Особливо небезпечна інфекція. Поширюється дуже швидко. Контагіозність майже 100%. При контакті з хворим люди хворіють, як правило, в 100% випадках. І що саме найбільше нас турбує, це дуже швидка поширюваність. Окрім Африки, захворювання охопило на сьогоднішній день і Європу, і Америку. І враховуючи оцю всю складність ситуації, авіаперелети, міграцію населення, не виключено, що ця хвороба може бути завезена і в Україну, і на терени нашої області. Тому і ми сьогодні практично вирішили показати, розказати, що і як робити на випадок виявлення хворого. Важливо знати, що Ебола не передається повітряно-крапельним шляхом, так як грип. Але це відбувається при безпосередньому контакті з кров'ю або іншими біологічними рідинами хворого. Можна заразитися при контакті із одягом або особистими речами інфікованого. Серед уражених вірусом є відсоток медичного персоналу, тому надзвичайно важливо правильно проводити протиепідемічні заходи. Перш за все, це своєчасне виявлення та ізоляція хворого. Обов'язкова його госпіталізація в лікувально-профілактичний заклад. І в цьому лікувально-профілактичному закладі в обов'язковому порядку повинні проводитись також карантинні, обсерваційні і інші обмежувальні заходи для того, щоб інфекція не передалася і не розповсюдилася в стаціонарі. Слід зазначити, що серед всіх захворілих гарячкою Ебола в 2014 році майже 7% припадає на медичний персонал, який обслуговував і лікував пацієнтів з гарячкою. Тому протиепідемічні заходи повинні проводитись в лікувальних закладах надзвичайно жорстко. Перші ознаки хвороби неспецифічні. Різке підвищення температури, слабкість, біль голови, біль у м'язах і в горлі. Тому хворобу можна прийняти за грип. Далі ж симптоми стають серйознішими. Висока температура, недомагання, крововиливи, кровотечі, може бути блювота, може бути і діарея. Для того, аби вберегти себе від смертельної хвороби, треба обережно поводити себе в аеропортах та на вокзалах, мити руки та старатися не контактувати з незнайомими людьми. Спеціалісти кажуть, якщо вже випадок захворювання стався, одним з найважливіших протиепідемічних заходів є дезінфекція. Для ліквідації та недопущення розповсюдження хвороби, викликаної вірусом Ебола, проводяться наступні дезінфекційні заходи. В першу чергу це в місцях перебування захворілого або з підозрою на захворювання проводиться заключна дезінфекція групою спеціалістів лабораторного центру. По-друге, проводиться камерне зараження речей, які можуть сприяти розповсюдженню захворювань. Після проведення заключної дезінфекції здійснюється лабораторний контроль її якості. Ще можна додати, що лабораторний центр повністю забезпечений противірусними препаратами, як дезінфектантами, антисептиками з вірусною дією і з стерилянтами відповідно. Епідеміологи наголошують, якщо ви побували у державі, де були зафіксовані випадки зараженням лихоманкою Ебола, навіть при прояві одного з симптомів цієї хвороби, одразу звертайтесь до спеціалістів. Богдана Юсипович, Андрій Храбус для інформаційного випуску.